на зв'язку в цій серії журналісти досвідчені, які розуміються на тому, як відділяти брехню від правди, як плекати правду і як подавати правдиву, перевірену інформацію. Особливо, коли йдеться про український Крим, який перед тим, як був окупований фізично, на жаль, був окупований нашим ворогом ментально. Тому так важлива деокупація мізків у Криму. І з нами зараз на зв'язку журналістка, дуже досвідчена, журналістка-розслідувачка і, що нам приємно, репортерка мережі Vision Radio на дотик у Криму Тетяна Рехтун. Вітаю, Таню, дуже вдячна, що знайшла час і можливість долучитися, дотикнутися і поспілкуватися щодо Криму і курортного сезону, який там зараз триває і який від тих подій червня 24-го вже не лише в переносному, а й у прямому сенсі є вибуховим. Якщо можна, про цю подію кілька слів. Я повинна сказати, що об'єктивних даних, які б можна було повністю довіряти стосовно проходження курортного сезону, немає. Є окремі, маємо тільки окремі повідомлення, які стосуються певного місця, певного курортного сезону, і інколи вони протирічать одне одному. Тобто власники бізнесу скаржаться на те, що не загружені їхніх баз, готелів, санаторіїв. А з іншого боку, місцева влада, як це зазвичай робиться в Росії, вона репортує про те, що люди приїхали, що це чудово. Але давайте просто звернемося до здорового глузду і побачимо, хто, наприклад, з нас готовий їхати двоє-троє суток для того, щоб опинитися на пляжі. Я думаю, що більшість наважиться на переліт і вибере не Крим, а Турцію або інші місця, які ще досі поки що доступні для росіян. Що стосується події, яка відбулася 23 червня, то тут маємо внести ясність, тому що, на жаль, російські ЗМІ це перекручують. І інколи наші телеграм-канали або необ'єктивні ЗМІ підхоплюють цю точку зору, що ВСУ вразило людей на пляжі. Це абсолютно невірна точка зору, тому що ракети, які запускає українська сторона, на відміну від ворога, завжди мають ціллю військові об'єкти, а не будинки, як це відбувається у агресора. А в даному випадку ракети теж були націлені на військові об'єкти, але криворуки російське ПВО зробило так, що ракета вибухнула саме над прибережною частиною, і її шматки впали в отут біля берега і безпосередньо на пляж Шкурка. Потрібно сказати, що оцей пляж, для тих, хто, можливо, там не був, пояснимо, що це досить велика агломерація, він називається Шкурка, це село, яке входить в агломерацію Севастополя. І зазвичай туди їздять відпочивати саме в вихідні, великими компаніями і групами людей. Але тут після того, що відбулося, сталося дві протилежні речі. Влада, яка звітувала, що терористи нападають на мирних людей, зазвичай їхня теза, яка повторюється з кожного разу, куди б не влучила українські ракети. А з іншого боку є повідомлення від самих людей, які скаржилися на те, що не було сирени, і не було зрозуміло, куди можна було, де можна було сховатися в цьому населеному пункті. Більше того, люди навіть вимагали, щоб укриття були на пляжі. Ну, люди, які вимагають укриття на пляжі, знаєш, це моя суб'єктивна думка, звичайно. Але це дивно, якщо ви їдете відпочивати в район бойових дій, а саме таким є Крим у 24-му році, то ви, вибачте, або ви не будете відпочивати, будете сидіти в укритті, або ви їдете в інший регіон, якщо ви хочете спокійно
працювати. Тому що Крим – це зона бойових дій. Все. Крапка. Я тут, можливо, не популярну точку зору скажу, яку озвучив зразу на другий день Ради Офісу Президента Михайло Подоляк, але дійсно в зоні бойових дій не може бути мирних пляжів, не може бути відпочиваючих, які будуть впевнені в своїй безпеці. Місцева влада навіть виявила ініціативу, що страхувати життя тих, хто приїжджає. Але, як на мене, це знову теж суб'єктивна точка зору, чи будуть готові нести витрати страхові компанії, і чи готові будуть люди боротися від того, як вони отримують якісь пошкодження за своє життя або відшкодування. Тому що впевненості в тому, що це буде, я думаю, що немає, не дивлячись навіть на те, що ця ініціатива, в принципі, може бути лишньою, тому що в Російській Федерації загальнодержавне медичне страхування. Тобто послуги медичні надаються безкоштовно, і 20 постраждалих із Севастополя на підтвердження цього були відправлені в медичні заклади Москви. Таню, хочу уточнити. Ми постійно про це говоримо, що українська сторона якраз цілить у військові об'єкти. Коли йдеться про Севастополь, зрозуміло, що там величезна кількість військових об'єктів. Коли ми говоримо сьогодні про курортний сезон, то насамперед це південний берег Криму. Чи можна сказати, що там нема військових об'єктів і там відпочинок може відбуватися? Чи від 2014-го часу окупації українського Криму Російською Федерацією, Росія перетворює півострів на військову базу і таких вільних від військових об'єктів місць в Криму вже не лишилося? Про Севастополь це точно. Загадаємо, що він був закритий ще до середини 90-х років, тому що це була суцільна військова база. А якщо говорити про південний берег Криму, то, по-перше, там теж є військові частини, особливо військові частини ПВО і космічного зв'язку. Це, ну, тобто, першочергові цілі, по які зазвичай, на які зазвичай націлена Збройні сили України. І вони є на південному березі, навіть можу назвати глиб залив, залив так називаємий, і глиба затока. І це Коцевелі, де зосереджено колись була база, основна база фізичного інституту Академії наук СССР, і там зосереджені об'єкти космічного зв'язку. Поряд Коцевелі за 2 кілометри це Понізовка, там військова частина ПВО. Далі у нас Перевальне, там теж військова частина ПВО, тому не можна сказати, що Південний берег Криму є якимось безпечним місцем. Місце дитячого курорту Євпаторії, якщо ми говоримо, традиційне таке при Україні, ще при Радянському Союзі місце дитячого курорту, тому що тут там піщані пляжі, то ми бачимо там вже неодноразові влучання, тому що поряд є і база морської авіації в Саках, і об'єкти космічного зв'язку. І буквально 24-го ми мали влучання в Вітіно, це біля Євпаторії, саме де стоять об'єкти космічного зв'язку, які вразила українська армія. Якщо ми повертаємося до Севастополя, і ти зазначила, що це той пляж, куди приїжджають якраз на вихідні, а 23 червня це був вихідний день, це ще й був святковий день. Отже, якщо говорити про Севастополь і, ну, відпочинок там, це, на твою думку, або, може, є підтвердження, це все-таки севастопольці, чи це гості, ну, це росіяни, які приїжджають і залишаються там для того, щоб відпочивати? Я зрозуміла тебе, Олю. Я можу поставити тільки на повідомлення ЗМІ, було повідомлення про те, що загинула дівчинка 9 років, вона виявилася дочкою чиновника з Магадану. Тобто ми маємо точне одне підтвердження, що це була сім'я, яка не проживає на
в Криму, в Севастополі. Але зазвичай дійсно там є санаторії, декілька санаторіїв і баз відпочинку, тому там можуть бути як місцеві жителі, так і люди, які приїхали з інших регіонів. Але я ще раз наголошую, що саме вираз відпочивати на військовій базі, нікому в Радянському Союзі не прийшло б в голову відпочивати на військовій базі, тому що вона закрита. Закрити якраз з міркувань безпеки. А люди нехтують свою безпеку, але тоді вони мають нести відповідальність за це. Якщо ви фаталіст і вирішуєте зіграти в російську рулетку, тоді це ваше бажання може здійснитися, як би це цинічно не було. Скажи, будь ласка, наскільки ця ситуація, яка трапилась 23 червня, і після того, як вона була озвучена відповідно в місцевих ЗМІ, в російських ЗМІ, наскільки вона посилила українофобію в Криму, тому що ми розуміємо, що вони все одно звинувачують нас, і ті, хто не здатний перевіряти інформацію або просто критично мислити і причинно-наслідкові зв'язки зводити, звісно, хапають все звинувачення, бо так легше. Чи можна говорити, що зростає українофобія? Ні, я думаю, що в крайньому випадку я не бачила, що це щось змінило у відношенні місцевих або в коментарях місцевих. Правда, треба зважати на те, що бояться цього. Але з'явилися стосовно публікацій ЗМІ, то можна сказати, що були неодноразові відміни, тобто люди відмовлялися вже від оплаченого відпочинку в Криму і вимагали повернути їм гроші. Є люди, які були там, але писали, що я від'їжджаю в Росію. Кримчани їм писали, а тут що, не Росія? І тоді доходило до всіх, що це окупована територія. Це не Росія, це окупована територія, на якій діють зовсім інші правила. Тому тут просто було, такий жах, звичайно, тому це відбувається у всіх, коли жертвами війни стають люди, коли жертвами стають діти, це, звичайно, емоційно шокує, це причиняє жалобу, і неважливо, люди якої країни гинуть, це завжди трагедія. Але ті, хто розганяє пропаганду, вони це роблять не тільки під такі випадки, вони намагаються навіть самі створювати випадки, щоб підтримувати цей градус ненависті на певному рівні. Я пам'ятаю, як ти казала, що в Криму і, зокрема, в Севастополі сирена лунає не так, як у нас якийсь час, потім вимикають, і у кожного міста свої сигнали про початок і завершення, про відбій, а в Криму і в Севастополі ледь не там кілька годин. А тут якраз не працювала сирена. Вони пояснюють, що це балістика, балістика дуже швидко рухається, і дійсно воно так. А буквально потрібно 5-10 хвилин, щоб вона долетіла до узбережжя Криму. Але ми з тобою, як громадяни України, знаємо, що Україна навпаки намагається навіть попередньо, якщо нема безпосередньої безпеки вашого міста, все одно Україна стає червоною, щоб все-таки спонукати людей дбати про свою безпеку і йти в укриття. А там дійсно сирена або гуде декілька годин, і люди просто чманіють від цього емоційного такого тиску. Або в даному випадку вона зовсім, люди це писали і вимагали пояснень від так званого губернатора Севастополя, але він звертався, що він не експерт, він не може тут нічого пояснити, чекайте пояснень від Міністерства оборони. І на завершення, якщо можна, коли це трапилось, і, звісно, я одразу подумала про тебе і про те, що в Криму
І ти знаєш цих людей, і в Севастополі є багато тих, хто чекає на звільнення, хто допомагає і наближає це звільнення Криму від російських окупантів. Наскільки, ну, скажімо так, наші люди свідомі оцих безпекових моментів і, ну, наскільки розуміють, що не можна наражатися на небезпеку і не підуть на такі пляжі і не підуть відпочивати. Те, про що ми сьогодні кілька разів говорили, що це військова база і там ведуться воєнні дії. Да, мені знайомі зразу відписалися, ми на море не їздимо. Ми розуміємо, що це небезпечно. Вони все одно чекають, дуже радіють гарним новинам. Я думаю, що ми з тобою, може, наступного разу поговоримо про рішення Європейського суду про стосовно репресій, які були в Криму, який виграла Україна. Я бачила це рішення, але мені воно ще й посилання летіло зі всіх куточків з Криму, щоб привітати, що Україна перемогла тут в правозахисній діяльності, і Європейський суд вніс рішення на користь України стосовно дискримінації ЗМІ і утисків правозахисників на території півострова. Це перемога в інформаційному якраз просторі. Це перемога так. Щодо і деокупації в правовому правовий ментальний простір. Це якраз те, що Європа нарешті теж її мізки деокупуються, тому що Росія ж настільки активна своїми інформаційними атаками і своїми загарбницькими апетитами щодо мізків всього світу, то дуже важливо, що нарешті чують голоси, і якраз це стосується засобів масової інформації, того, що відбувалося в Криму тоді і зараз. Ну і якраз це рішення відбулося напередодні Дня кримсько-татарського прапору. Ну, тобто тут цілий букет, ціла низка важливих інформаційних символів і сигналів про те, що відбувається. Дуже тобі вдячна. Зараз, направду, завершуємо, бо важливо сфокусувати увагу було на цьому випадку. Продовжуємо далі деокуповувати мізки. Робимо це свідомо з людьми, які розуміються на значенні інформації. Тетяна Рихтун з нами на зв'язку. Дуже дякую. Далі буде. Радіо на дотик.